Ty už ne? Tak sko? Víkend je tam dnes. Spáň. Jak naša měla vzáhat, byl mi za horku. Jinde. Kdyby jí to bolí. Da. Byla ta rovna u kvorky. Víš. Всім привіт. Їдемо возити гній. А ну, покажи, скільки гною у нас вже. Ти не показуй, дуру. Попозируй на камеру, мав, Шахар, треба будеш робити. Треба буде вчитися давати назад. Ну. Ні, далеко. Треба все навчити. Треба будеш їхати назад. Ну, станечки тримати. Так. Ти їх щупай. Шай. Іди, бери важкі, а? А заїхай ти. Та заїхай, що? Ну то забудемо пробувати якось, що? Вона перший раз їде зараз, що? Будемо видіти, як нам буде їхати назад, що? Пробуємо. Але берете, я пробую, бо я не хочу. Я їх не гону так потрема. Їдь, бійся. Ну я зараз хочу дивитися. Ай, помали. Дощі візьмеш туди вліво. Я знаю, як туди. Як найдущі. Я знаю, як на гору, але там далі. Я не заїду. Все? Ага. Дім! Іш на гору! Дім!
треба розщепити один поштурон. Туди вона піде. А ну, давай, назад. Назад. Піш. Піш. Назад. Та сил. Назад. Ай. Та сил. Назад. Піш. Піш. Ей, назад, сил. Треба було туди боком заїхати, може. Ну, ста силка не дає через цей дах. Я хотів. Та й так ще добре у нас. Я думав, що ми буде цей. Опирати, це вона не опирається. Та бо у нас силку, може ти за силку трохи. Але чекай. Ще трошки заробимо назад, але знаєш, я навіть щось під колеса підкладемо. А що? Не тримати. А ти тут добре не тримайте, і там згори докидає. Ну то най кидайте тепер, а потім в другий раз заїздити інакше вже, то що? Ну тепер хай добре, на гору заліземо, будемо згори кидати якраз туди. Ну то десь. А то зараз наперед кешку буде кидати. Нічого не кеш. За що їх присилити? А їх що треба сілити? Мама буде тримати. Ага. Двері, вони не вірвуть. А вони що будуть? Я там не кидаю борщ. А, ну я хочу так. До цього пробрали, а зараз би сюди давали назад. О. А ти поклади ці ваші. З цього боку треба давати. Вася. А то важке не можеш покласти туди за клюпак? Чи як? Так, але зараз у них не токе. Ну чекай, то я трошки дам назад і все. Ну добре, бо там і так цього. Ага. А ну, що? О, що? Хочеш пасти? Хочеш так? Що? Ой. Подаємо ще назад, а ну трошки назад. Гордо. Назад. Присил! Дівчат! Я їх розщеплюю вперед. Ти не розщеплюю, але попускай їх. Ну та попускай. Зараз ми, це тут берег моцний, бля. Як він буде їхати. Ну зараз так буде ховзати, не науковані. Тобто мої. То вже запізно, Вася. Бачиш, вона вже пустила бруньки. Треба буде обпилити, бо тут міні ще її кидав. Вже міні розуміє, хто вже до весни. Так вона нічого стежить. Зараз на березі станеш, я загальмую. Ви може таки не накидайте повну гетвіру, бо то тут такий припічок зараз чув. Тут гетвіра коротка. Це не буде. Питайте інші барі. Бо це кінський, він дрібонький. Його легко буде розбивати. Скільки тут буде десь? На 10 фір? На 10 фір буде. Коротень. Гарно, що не попрацює, так? Так, буде спати ж. Це так, не наче заветко, так що це тут фір отак у ямі? Ти підійди нижче, покажи. Зараз будеш їхати, ти покажу. Який обрив. О,
небі я дралю колесами. Ну, це. Дивися, як ми скоро накидали. Ну, це легко кидати. Ну, що це? Дралі нові, беруть добре. І ми будемо смачно спати. Пригар. Саня, тепло буде. І тепло, ну. Я вже то купив. Погода файна. А вчора ми їхали до танцівки, як було ще. Вчора мороза, може, певно сніг може десь упав у горах. Чути було, що мотоциклом їхало страшне. Та бо тут вчора такий сильний вітер був. О, від королів. Сина. А ну може буде цей раз. Я кажу, що буде. Ви так навершили перший раз, то вона зараз, як то вона буде їхати чи з такого цього. Припічка. А ти далі береш чи класти на фіру? Ні, я не. Бери батьки. Чекай, а як під кігати? Ні, на березі станеш. Тримай коні, лів. Чого горда не зняла, вона так... Ну, то бо я не успіла, ти що не видів, що я ще не дійшла? Я так вдалася, як на задній, і потім хоп-хоп. Підкигни. Ге? Ланце, я знаєш, треба підкигнути. Кагар. А ну, наперед. Такої ще? Ще ти купити кіно, будь. Гордо буде. Ох, це мене аж попереду ще заболів, коли я виїхав. Я тут гальмою з берега. Що я ж? Гальмою, бо вони не тримають. Як не тримаю? А як? Угу, знаєш. А батіг брати надо? Ні. Але ти береш, що, береш з собою телефон чи що? Ти ходи за мною. Я дійду. Ну то це ну, йди туди на прусі з татами, там зі мішки я буду їхати. На долину, а там зараз вже знімемо. Іди зніме, як ми з'їхаємо. І це ва. І все. Чекай, я покладу на паузу. Ай. І ай. Гарно так джизеться. Назад. За гальмом не типу. Посилка тримає, просто гарда ще не тримає. То гарда біжець збере. Вона якби тримала, ті було б добре. Ввечері вже буде ледве йти збере. Віч. Гар. За тобою їхати? Гай! Ргар! А так кобили йдуть? Я шприт! Не біжу, та не йдуть! Давай так! І ти добре не навчилася твоєю крапою. Прицел. Ця обозика тут не чує.
фіри великі не беремо, бо ми її вчимо їхати, що ви не писали, що ми... Беремо як на козу. Вона молода, вона вчиться, що, але не привикає до роботи. Але вона їде добре. Не так біжу, це страшне. Я ж така, за ними теж їду. Упираюся, та... Так з берега, видів, я ж не знав, що я маю що поробити, а ні? Хай заберу. Воно бере з вами, зайди. Ага. Та молодець, вона молодець. Ця фіра якраз для неї тепер учитися. На той бік, так? Трохи на той, трохи на той. Це легше розбивали. Займеться, геть. Підіхай. Підіхай, бо не розбивали. Хай вони просили. Карта ще не співає за те, у кого рушає. Вона ще не вміє добре, ба. Вона ще не привисла. Привикла собі з боку ходити, дишили. Тепер треба вже працювати. Вона теж, я десь їхав селку, я видів селці кішко, я цього гордо підпенджував і горда морду кихнула. Був так кігне цей пістрак. Десь їх хочуть пасти, вже хочуть зеленого. Ти знаєш, що? Ну, вони вже, знаєш, вони як... Олег Колдовий каже, що така біла жодина майже не їде. То весна, коні вбивають. Чай, займе тощ. А? Тощ там забери. Два? Ну. Тихо. Чекай, я поможу. Чекай, не бери самий. Перша фіра. Перша фіра, а зараз як буде 10. Так само з горду, зараз перша фіра біже, а зараз 10. Це вже ледве йде. Так тут стало різко. Нічого не видко, то сонце. Сонце б'є. Ну чекай, не скіпи, курчі. Добре, що не брав. Назар!
Назар! Перший раз не йшла, а тепер вже дає. Назар! Назар! Ай! Ай! Назар! Їж! Їж! Назар! Ай! Ай, кафел! Їжте! Трохи не стали, коли я казав. Заїхали, ми вже другий раз нагружаємо. Цей раз гордо дає вже майже сама назад, вже краще. Зараз ще знімемо, як будемо в'їхати, і буде я вже завершити. Нічого не встигла з паузи зняти, вона вже в'їхала. Я підійшов до нього, Силка пішла. Я навіть важке не взяв. Бо то треба їм брати фіру велику, бо вони цього ніде не чують. Ну, так я так кажу, ми по колясочку беремо. Та вона цей. То Силка рушила перш. Чого? Бо ми її шкодуємо, у нас підпис. Чого? Бати хоче вже. Мені на голову так вперлося. А вже теж мінус те. Дай трохи вперед. Чекай. Гарт, ти що? Гай! Є! Так би я навіть це зіхнув. Гарт треба дощі підтягати, у мене буде бігати. Brrrr.